З пістолетом і ножем на сесії Вишгородської міської ради на Київщині побилися депутати, місцевий підприємець. В сутичці народний обранець намагався застосувати зброю. Свідком інциденту став кореспондент Сергій Моргун і розкаже всі його подробиці. Де та хуйка? Отакий депутат, якщо ти будеш кидатися, хуйка? Розговорювати навчись. Матюки і штовханина в сесійній залі міської ради вибухнули по обіді. Перед історії жодної. Звичайна сесія. Відкрили із запізненням у півгодини. Ще годину працювали і оголосили перерву. Згодом з'ясується, між двома чоловіками ще в буфеті зав'язалася розмова. Після перерви мер міста підійшов, сів за цей стільчик і оголосив, що сесія розпочалася. Але під отими колонами, де тоді не було світла, почалася бійка і полетіли пляшки з водою. І ніж, і пістолет дістав Борис Матко, місцевий депутат, кажуть колеги. Застосувати не встиг, направити теж. Бачите, ніж і пістолет у депутата. Скоріше всього. Чому приніс та для чого дістав, не коментує. Хоча ніж визнає його, пістолет – ні. І напали на нього. А це ваш пістолет? Ні, нож мій. Ніж ваш, а пістолет не ваш? Так. Це був не конфлікт, це була звичайна потасовка. А що сталося? Человек начал грубить просто ни с того ни с сего. Первым вопросом мне задал, что, мол, что ты имеешь против моего МАФа? На что я ему ответил, что, в общем-то, это мое личное дело. Ну и он вскипел и кинулся на меня. Мовиться про ось цей МАФ, що містяни прозвали на курячих ніжках. Нещодавно депутат голосував за його встановлення, а власник – його ж дружина. Конфлікт інтересів та місце розташування найпевніше і стали причиною конфлікту. Борис Борисович, ви проголосували по цьому рішенню за свою дружину. Це теж корупційне порушення, тому що є конфлікт інтересів. Депутати вже обговорюють можливість відкликання дозволу на розміщення конфліктного МАФу. А поліція вилучила пістолет, на якому немає серійного номера. Він травматичний. Відкрито кримінальне провадження.